Всім добрий день. Розпочнемо нашу лекцію. Дякую за допомогу з знаходженням проблеми. Я хочу вам розповісти лекцію про крафт. Крафт — це дуже важлива частина косплей образу, і будь-який образ буде неповним, якщо він не присутній. Я вам хочу розповісти, що робити, щоб ваш крафт був більш красивий та реалістичний. Що взагалі може виготовлятися крафт? Це може бути єва, дуже розповсюджена, пластик, глін, полімерна гліна, дріт. Одним з дуже поширених матеріалів, методів, з якого виготовляється крафт, це 3D-друк. Але для того, щоб виготовити крафт таким чином, вас потрібна буде 3D-модель та 3D-принтер або доступ до 3D-принтеру, або можливість замовити друк. Друк може бути пластиком, з пластику або зі смоли. За допомогою друку з пластику можна виготовляти більш великі та складні деталі. Ось, наприклад, така маска. Ви бачите, вона тільки вийшла з принтера, ще не оброблена. Отже, ви обрали що ви плануєте крафтити, обрали матеріал, з якого ви плануєте робити крафт, і важливий етап, який потрібен перш ніж розпочати роботу, це пошук референсів, тобто кадрів з фільму, або з зйомок, щоб більш детально розглянути той об'єкт, який ви плануєте крафтити, щоб ви знайти усі особливості його конструкції, а його фарбування. Причому іменно обирайте виключно оригінальні фотографії чи афіші, а не крафт інших косплеєрів, тому що вони можуть десь там помилятися, і ви будете цю помилку повторювати ще декілька разів. Щодо 3D-друку, хочу зауважити, є ще такий 3D-друк за допомогою смоли, який дозволяє друкувати більш невеличкі деталі, але з дуже дуже великою якістю. Наприклад. Так. Ще рекомендую подивитися, може те, що ви плануєте робити, ще хто є відео і хтось вже робив те, що ви плануєте. Так щоб не винаходити велосипеда, може ви знайдете відео, автор розповів, як з чого робити, а може даже залишив посилання на безкоштовну 3D-модель
або викри, або безкоштовні викри, викрайки. Ну, таке у нас теж часто траплялося. Якщо ваш крафт складається з багатьох елементів, поміркуйте, можливо, деякі елементи слід фарбувати окремо, а потім вже їх приклеїти безпосередньо до того місця, де треба. Але це місце, куди ви плануєте клеїти, треба замаскувати за допомогою малярної стрічки, бо на фарбу, поклеїти на фарбу не рекомендується, бо воно не буде триматися. Ну, про малярну стрічку я ще скажу, ось це один із найважливіших елементів, інструментів для фарбування. Якщо у вас ваш крафт виготовлений з методом 3D-друку або полімерної гліни, його поверхня бо досить нерівна, та має багато дефектів. Ось можете бачити, є дефекти, є сліди від шарів. Тому перш ніж почати фарбування, слід зашліфувати поверхню. Для цього використовується шліфувальна шкурка різної зернистості. Послідовність тут така: спочатку груба шкурка розміром зерна 120, потім ґрунт, потім шпаклюється, великі нерівності шпаклюються, потім менше зерно 240, знову ґрунт, і потім зерно 400. Ось приклад шкурки. Ось деталь в процесі. Бачите, вона вже зашліфована, в деяких містах вже нанесена шпаклівка. Вона вже досить гладенька. Та ось вже зашліфована деталь, вже загрунтована, і вона вже готова для фарбування. Перед тим ніж накладати ґрунт, поверхню слід знежирити. Є спеціальні знежирювачі, але можна використовувати звичайний спирт. Якщо крафт виготовляється з Єви, то достатньо його просто загрунтувати та може зашпаклювати деякі дефекти матеріалу. Ще рекомендую перевірити, чи добре тримається ґрунт на поверхні Єви. Загрунтуйте, потім через час почекайте, подивіться, чи тримається він. І якщо ви формуєте деталь, то треба спочатку її сформувати, а потім вже фарбувати, тому що під час деформації краска на фарбі може з'явитися тріщини. Так. Після обробки можна почати фарбування.
Найпростіше буде фарбувати за допомогою, але більш якісний інструмент, який дозволить вам робити, ну, підвищити якість фарбування, це аерограф, це розпилювач, який допоможе вам зробити дуже якісне фарбування без шарів, ну, без шарів фарби. До того ж, він дозволяє робити дуже так красиві плавні переходи між кольорами. Але, ну, аерограф — це інструмент, ну, не дешевий, не простий, але якщо ви всерйоз плануєте цим займатися, то дуже рекомендую вам його придбати. Тому що є центр аерографії UAirBrush, там, де ви можете придбати аерограф, усі комп і усі, все, що для того треба. Якщо ви використовуєте аерограф, то фарби теж нужні спеціальні для аерографії. Ось так. Ще компромісний, ну, дуже компромісний варіант — це основний тон робити за допомогою фарби з балончику, а потім вже пензлем домальовувати вже, ну, менше елементи. Якщо у вас є на вашій деталі є декілька кольорів, то дуже важлива річ — це маскування. Ну, взагалі в аерографії, ну, і на ідеї взагалі при фарбуванні, маскування — це дуже важливо. Маскування робиться за допомогою маскувальної стрічки, такої, та ще можливо робити маскування за допомогою аракалу. Ну, ось, наприклад, ось бачите цей шалон. Він пофарбований. Спочатку був пофарбований білим кольором, усе, а далі усе, що ви бачите, всі червоні та червоні, чорні, сині елементи — це все зроблено за допомогою аерографа та маскування. Якщо маскування за допомогою стрічки, ви викладаєте стрічку, все, ну, закриваєте усе, що не потрібно бути пофарбованим, оставляєте оці частини, які повинні бути пофарбованими. Якщо у вас є отакі, ну, більш складні елементи, наприклад, ось такі, або ось такі, для цього можна використати аракал. Трафарети з аракалу. Ну, ось, наприклад, я не сподіваюся, тут видно, тут є, ну, є отак полога. Ну, що таке аракал? Що таке аракал? Це плівка, якою у типографії за вашим шаблоном можна, ну, прорізають елементи.
Потім, ну, я ну, покажу, як це робиться, але смисл, ну, річ в тому, що ви берете те, якщо у вас, наприклад, ну, є якийсь так, складний елемент, або кілька однакових елементів на крафті, то ви можете обрати цей малюнок, який вам треба повторити, замовити його векторизацію та замовити, щоб його порізку, щоб вам зробили шаблон. При цьому дуже є одним з дуже важливих речей, одна з дуже важливих речей, це вказати розмір, бо коли картинка перетворюється на вектор, в неї вже якби немає розміру, тому вам, ну, коли ви відправляєте вектор, вам треба, ви кажете, ось мені перерізати це, довжина, ну, розміри повинні бути ось те, стільки, настільки сантиметрів. Це, ну, бо в мене вже були випадки, коли я думав, що розміри стоять нормальні, а мені робило ракал в декілька разів більше, ніж треба, тому що дуже зауважно. Якщо ви викладаєте стрічку або ракал, дивіться, щоб вона щільно прилягала до поверхні, бо якщо десь в деяких місцях вона не буде прилягати до поверхні, то фарба буде потрапляти на іншу частину поверхні, і вам доведеться це виправляти, а це, ну, не дуже легко. І ще, ну, ту частину виробу, яка не повинна бути пофарбована, вона має бути закрита або маскою, або плівкою, тому що коли ви використовуєте аерограф, він розпилює фарбу дуже сильно, і вона може потрапити дуже, ну, дуже далеко. Тому я рекомендую біля того участку, який ви плануєте фарбувати, зробити або таку ширину, широку границю, або взагалі її просто, ну, закрити повністю всю деталь, окрім того місця, де ви плануєте малювати. Це вже, ну, ще вам облегчить справу, тому що ви брудними руками у фарбі не візьмете за вже пофарбовану поверхню. Після того, як ви пофарбували ваш крафт, він у вас виглядає просто як новенький. Але якщо у вас це обладунки воїнів або ще щось, ну, дуже зношене, то вам потрібно зробити везерінг, тобто результат впливу оточуючого середовища на виріб. Є, ну, декілька способів везерінгу. Зазвичай вони поєднуються. Наприклад, щодо шаблоні, ось бачите ось цю емблему. Ця емблема повністю намальована за допомогою декілька аракалів. Тобто спочатку аракал, оце синє коло, потім аракал, оці білі півкруги, потім аракал, оці колос. Ну, а вже фігурки, ну,
я вже намалював так. Ось приклад. Так. Так, перший вид везерінгу за допомогою аерографа можна зробити імітацію пилу або просто декіде трохи там приглушити кольори, коли ви берете сірим або піщаним кольором, наносите невеличкий шар. Ну, ось, наприклад, тут бачите отакі невеличкі та сірі поверхні. Ну, або ось, ну, ось тут більше. Тобто, ну, у заглибленнях більше треба робити більше фарби, а на рівні поверхні ну, досить невеликий, робиться досить невеликий шар. Інший спосіб за допомогою олійних фарб можна робити імітацію бруду. Ось наприклад, бачите, тут для цього береться олійна фарба чорного або коричневого кольору, і вона наноситься на шви, ось на заглиблення, і імітується ну такий бруд, який у щілинах. Можна ще ну її ну, у якій щілині просто напхати навіть камочками навіть. Ще один вид везерінгу – це використання пігментів. Пігменти – це фарба без розчинника, тобто це такий кольоровий порошок. За її допомогою можна робити імітацію пилу об'ємно, ось бачите тут. Ви берете лак, наносите його на ті місця, де повинен бути пил, потім трусите пігмент і здуваєте його. І в тих місцях, де був лак, застається пігмент. А там, де його не було, там з тих місць він здувається. Тобто, ось бачите. Ще один спосіб везерінгу це рідка маска. Це везерінг використовується, якщо ви хочете зімітувати тріщини у фарбі, коли ну, за одним кольором проглядає інший колір. Ось приклад. Тобто ви наносите базовий колір. Ну, зазвичай це металік, ось як тут. Повністю деталь покривається металік. Потім у тих місцях, де повинен бути металік, наноситься маска.
Потім робиться другий шар фарби. Після того, як фарба застигне, можна маску можна зняти, і в тих місцях, де була маска, буде оставатися базовий колір. Це, ну, от, наприклад, на приводі цієї талі, це можна повторювати декілька разів. Тобто, ось бачите, тут спочатку деталь була пофарбована у металік, потім у жовтий колір, а потім у зелений. Тобто тут, ну, така, ну, многошарова виходить поверхня, колір поверхні многошаровий. При цьому, ну, тобто, ви, ну, кожного разу, коли скажете, кожним слоєм ви збільшуєте площу тої маски, яку ви наносите, і у вас з'являються такі, ну, переходи з одного кольору в інший. Ось, наприклад, таким чином от нанесена маска, ну, пофарбований оцей ніж. Тобто, нанесена спочатку металік, потім ось ці місця була нанесена маска, потім синя фарба, маска знімається і остається отака поверхня. Після фарбування та везерінгу крафт покривають лаком або матовим, або глянцевим. Тепер я хочу переміститися на робоче місце і продемонструвати декілька прийомів. Ось у нас є шалом, але я він був погрунтований, він був погрунтований, я наніс тут на цьому участку базовий колір. Тому що тут у нас частина нерівна, тому ми використовуємо оцю стрічку, бо вона дозволяє робити ось такі. Ось такі штуки.
Ось, наприклад, Аракал. За допомогою я робив цей колосок. Тож, ну, теж його наклеїмо. Щоб... Так. Так, тепер оце рідка маска. Ну, до речі, та Поля, дякую тобі. Так. Такс. Спробуємо це. Ось, бачите, я наніс. Ну, от. Пробуємо пофарбувати. Ось так видно. Ну, у мене, на жаль, я не почекав, коли фарба, ой, коли маска вистигне, тому вона потекла. Ну, це не важливо. Просто, ну, ви коли наносите маску, вона повинна застигнути, потім ви наносите інший шар. Я, ну, просто так як в мене брак часу, тому я не зробив цього. Так, ось. Ну і теж от я наніс. Я заважу, що, ну, просто в мене, опять-таки, через брак часу я не став закривати весь шолом, але треба було усю частину закрити плів. Усю частину закрити плівкою. Ви можете, ну, писати вже, ну, може питання, а то просто вже в нас вже час дати питання. Може, тому що тут треба деякий час, щоб фарба застигла. Зараз я візьму фен, щоб цей процес пришвидшити. Я вибачаюся, ну, результат буде не такий гарний, як мені хотілося, просто, ну, через два часу. А чим ґрунтувати? Ґрунт з балону, ну, найкращий ґрунт – це автомобільний ґрунт з балончику. Бажано сірий, чорний, ну, теж з балончику. Ґрунти та лаки з балончику дуже підходять, або, ну, матовий, глянцевий. Ну, матіп, ну, дуже добрий матіп. Завжди краще, щоб краска сама вистигла, але, ну, тільки через брак часу доводиться.
Якщо без аерографу продаються звичайні акрилові фарби, вони в художніх магазинах, вони, ну, продають, ну, наприклад. Я пробував перейти на робоче місце і там показати. Ось такі фарби, в принципі. Ну, вони не підходять для аерографа, а для пендля дуже підходять. Ну, оця ванпурма, звісно, краще, але, ну, можна і таку. Або продається у невеликих баночках, ну, залежно, який об'єм потрібний. До речі, цей пістолет, ну, от, ручка ось пофарбована просто пензлем. А вже. А ось приклад, от, масло, ну, от, до речі, ось масло. Так. Пробуємо. Так. Спробуємо інший шар фарби нанести, бо ось, наприклад, тут бачите, ну, який-то плавний перехід між кольорами. Так. Тобто, якщо, ну, маска використовується, якщо вам не потрібно плавного переходу між кольорами. Гравером я користуюся, якщо потрібно зробити імітацію якихось, ну, подряпин, таке. Якщо треба щось якийсь отвор, подряпина, царапина, от таке. До речі, да, гравер дуже дуже важливий інструмент для цього. Ось, наприклад, отут, от в 3D моделі не було цього елементу не було, і тому я, ну, зробив його за допомогою гравера, оцю, ну, щілину. До речі, це ось про те, що я кажу, про референси. Тобто я вивчав референси, бачив, що, ну, тут є, що в моделі є помилка, та і зробив оцей елемент. Ну, я взагалі на замовлення, ну, в мене особисто немає 3D принтеру, який друкує пластиком, а в мене є тільки 3D принтер, який друкує смолою. Ось ці маленькі елементи я собі друкував. Так. Наразі я спробую зняти маску. Я не гарантую, що це результат буде дуже охайний, але це такий дуже
чарівний момент, коли ти знімаєш маску, а там чи, ну, на жаль, не дуже вдалося. На жаль, це не дуже вдалося. Так що не треба поспішати. А ось тут трохи вдалося. Дивіться, тут просто, ну, просто там, де я робив аракал, воно, ну, не вийшло, але ось тут це елемент вийшов, ну, майже як я планував. Тобто, бачите, ось. Тут треба видавити залишки. Треба виздавати залишки. Латексу. І ось. Це ось елемент. До речі, щодо аракалу, ви. Так, виправляти такі моменти, це так, або з тетрасчинником, або просто ще раз покрити базовим кольором і робити попу. Якщо це такі невеличкі, то можна акуратно аерографом. Ось такий елемент, можна акуратно, ви закриваєте ось весь елемент, повністю закриваєте весь елемент оцей, ну, якщо от треба, от бачите, от цей трикутничок. Я не рекомендую його пензлем замальовувати, краще закрити оцей елемент, який вже пофарбований, і знов аерографом замалюйте, бо якщо ви будете малювати пензлем, то воно буде відрізнятися від основного тону. Але ще зауважу, коли ви будете наносити лак, то деякі моменти, які до лакування були помітні, після лакування вони вже не будуть помітні. Так. Яким лаком? Ну, найкращий лак, звісно, двокомпонентний, але їм не дуже просто користуватися, тому лак з балончику глянцевий чи матовий, краще не Ньютон, ну, можна його. Ну, просто робіть лакування в декілька шарів і буде, ну, щоб було надійно. Для надійності ви можете, ну, більш глянцевий лак є більш надійним. Глянцевий лак є більш надійним, тому ви можете полакувати глянцевим лаком, а потім матовим. Це теж працює. Ось. До речі, щодо, ну, якщо, ну, ось на цьому шоломі, до речі, ось це везерінг за допомогою мастила в декілька шарів. Кожен, ну, наноситься шар мастила і потім розтирається за допомогою там серветки, потім ще раз, і ось є тут, ну, там, де шарів більше, там темніше, а там, де шарів менше, там більш, ну, там світліше. Ось, наприклад,
Можна так. І, до речі ж, мастило, ну, воно забивається у щілини, і теж, і так, і там, де були щілини, там воно, ну, там його буде, ну, там його буде і більше. Ось ще везрін за от можна за топовому везрінг металіка, ось можна такі наносити такі та цара, ну, такі царапини. Можна такі царапки можна наносити. До речі, якщо ви хочете царапки більш глибокі, можна їх наносити гравером. А якщо вони маленькі, можна, ну, просто дуже тонкими пензликами. Я користуюся пензлами, ну, десь 0, 1, 0, ну, ще менше. До речі, є пензлі для нейл-арта, вони дуже підходять для таких робіт.